Ігор Росоха, координатор Зеленого фронту, в минулому радник губернатора, ще більш раннього минулому член вибору 89, член, ну, як то в нас називалось, радник обласного штабу Ющенка, ще раніше лідер Конфедерації анархістів України, ще раніше відповідальний за безпеку у виборах 89, на мені саме було забезпечення наших всіх масових заходів і організації охорони у нас тут. Тобто в мене з досвідом все гаразд, а взагалі-то я історик і філософ. От, і автор 6 власних монографій. Так що я кажу речі і теоретичні, і практичні. От, знаєте, шановні львів'яни, мені вас трохи жалко. Мені здавалося, що у Львові буде більш бодра атмосфера. У нас зараз відбувається прекрасна річ. Якби це було б в квартирі, це було б прекрасно. Уявіть собі, у вас з'явилися таргани, які вас дуже дістають. І от раптом всі таргани зібралися в одному місці. От. Дуже просто з ними далі влаштувати. У нас зараз всі таргани зібралися в Парку регіонів і довкола неї, в Тушках. Це чудово, шановні. Нарешті. Я вам скажу, в чому головна біда на всіх нас, і провина всіх, і моя в тому числі, в дуже чималій мірі. Колись я Авакова запропонував у 2004 році, що от, коли у нас там був, перш почався Харківський Майдан, і перелякані наші ці рятувальники вітчизни зібралися там у цьому штабі Ющенком, хто ж очолить. Так от я вважав, і я, до речі, зараз вважаю, що Аваков був найкращою фігурою з тих, що були. Але справа ж в чому, шановні? Що ми зараз, що наш народ зробив у 91-му році? Він проголосував майже одностайно за незалежність і так само величезною більшістю голосів обрав пана Кравчука, головного ідеолога компартії, цю незалежність будувати. Так що ж ви хочете, шановні? Ми таку і збудували. Ми знали, що ми робимо. Ми вірили у те, що номенклатура перебудується, що вони зрозуміють, стануть нормальними і так далі, і так далі. Що вовки перестануть їсти м'ясо. От. А що ви зробили у 2004 році, шановні? Всі ми, і я разом в перших рядах, ми кричали «Ющенко!» Шановні, а хто такий Ющенко? Це що? Це борець з кучмізмом? А ви перечитайте його 10 кроків на зустріч людям. Ви знайдіть там про бандитів, яких мають сидіти в тюрмі, хоч слово. Там щось таке незрозуміло про зміну 11-літнього освіти на 10-річну, якось так. Там нічого такого не було, це народ домислив. І ми сподівалися, що хороші олігархи замочать поганих олігархів де-небудь. От, і настане у нас всіляка демократія з хорошими олігархами. А хороші олігархи думали лише про одне – створити таку собі квазі-демократію для своїх. Сьогодні ти квач, завтра я квач, там, ну, так от, по черзі. От. І більше того, вони досі на нас дуже ображаються, от, на харківському рівні, коли хтось там цим от людям, як же ж, ви ж нас колись підтримали, як не зрадь Майдан. Так от, шановні, насправді, якщо говорити суто науково, треба говорити мовою теорії еліт. Це перед населенням, перед тим, що у нас в Україні є на місці середніх класів, от, тобто, яке містить в собі потенціальну еліту, вже з'явилося розуміння, що та еліта, яка зараз сидить, вся гнила. Чому люди не вийшли за Тимошенка? Тому що, як казала одна хороша людина, яка стояла перед бензопилами у парку Горького, тобто не дуже палахлива людина, вона сказала, я між різними сортами, вибачте, гівна, обирати більше не буду. Так от, шановні, у нас стоїть завдання дуже просте. Знищення олігархії в цілому. І для цього треба не самовихованням займатися, а організацією, як колись робили поляки у сусідній з вами Польщі, як казав пан Валенца. Не громити комітет, а створювати, заздалегідь. Створювати тіньові обладміністрації, райадміністрації, формувати корпус суддів, бо суддів треба всіх змінювати. Заздалегідь обирати цих суддів, тим чимось праймеріс. І готуватися до чого? До заборони
партії регіонів, довічної заборони всім членам керівництва партії регіонів і всім депутатам-тушкам регіоналам довічно займати будь-які виборні посади, до ренаціоналізації того, що є базою їхньої монопольної влади, тобто енергетика, нафта, газ, чорна металургія, крім, може, Криворізької сталі. От дуже прості речі. До того, щоб наша міліція була виборна на рівні шерифів і приставів, для того, щоб міліція, крім того, щоб була виборна, ще б контролювалася депутатами. От. На те, щоб суддів всіх наших точно так же люструвати, поголовно, бо це повністю, це повністю корпорація злочинна на сьогодні. Там немає чесних людей, в принципі, не може бути серед суддів. От. Ну, якщо ми таку програму запропонуємо людям, можливо, ентузіазм з'явиться, можливо, буде цікаво в соціальних мережах тоді ходити і так далі. Тому що досі людям нічого внятного не пропонують. Те, що пропонують, було невнятно. От. До питання про владу ті ж самі підприємці в 2010 році не дійшли. От і все. Якщо буде правильно сформульоване завдання, під нього підтягнуться люди, як вони вже підтягалися. У мене в житті були моменти, коли стоїть величезний натовп людей, які знають, що вони хочуть. Колись так у нас перейменували площу Дзержинська на Майдан Свободи. Я думаю, що все попереду, якщо правильно сформулювати завдання. Чесно перед собою сформулювати. А завдання дуже просте. Нинішня еліта невиліковна. Про що домовлятися, якось контролювати регіоналів неможливо. Їх можна лише скинути. Причому я абсолютно не вірю, що їх можна скинути виборами. Тому що, як казав товариш Сталін, не важно, хто як голосує, важно, хто як вважає голоса. От все. Значить, що залишається? Готувати новий Майдан. Для цього об'єднуватися тим, хто готовий цим займатися. Заздалегідь вирішувати кадрові питання. Домовитися щодо загальних програмних питань. І працювати, і до вас підтягнуться люди. От саме так, я думаю, треба робити. Принаймні, до цього ми приблизно дійшли у Зеленому фронті, хоча починали суто з екології нібито. Але з самого початку це було протистояння безпреділу влади. Дякую. Два слова ще про теорію еліт. Справді, як за теорією еліт повинна відбуватися зміна еліт? Ну, є еліти різного типу. Є еліти відкриті і закриті. Але справді ця теорія виникла то переважно там в Італії, там і Парета і так далі створювали. У нас в радянська традиція дещо інша. Не можна сказати, щоб радянська еліта була закритою. Вона була певною мірою відкритою. Але відкритою на специфічних засадах. Відкритою структурою, наприклад, є мафія. Так? Тобто, якщо ти станеш добрим мафіозом, там, почнеш там, з звичайного там, вишибали, можеш піднятися там, вище. Так? Ну, у нас була система, там, можна простим хлопцем стати парторгом, потім піднятися. От, зараз, в принципі, у них система теж не 100% закрита, але просто там відбір, скажімо, йде по моральним, я б сказав би, по аморальним якостям. От. І ще дуже характерне, що спільне між більшовизмом і нинішніми регіоналами. Більшовики категорично не хотіли вільно конкурувати. Вони, як вогня, боялися вільних виборів. Вони ніколи їх не могли б, не спроможні були виграти, тим більше в Україні. Ці хлопці змушені були, саме внаслідок революції якось грати нібито чесно, хоча це теж дуже відносно, але для них це не є стабільна ситуація, є змушеність. І тому в чому є принципова наша відмінність від країн, скажімо, сусідньої навіть Центральної Європи. От, там еліти, серед еліти існує консенсус про те, що ситуація є конкурентною. От у нас значна частина еліти, та, яка об'єдналася довкола нинішньої правлячої коаліції, це категорично заперечує. Друга частина, колишні помаранчеві, це в принципі визнають. Але вони довели, так би мовити, медичний факт, що вони очолити цю боротьбу не можуть. Наскільки от те, що називається громадськість, тобто середні верстви, будуть з ними якось
Блокуватися, як на мене, чим менше, тим краще, тому що вони, ну, на жаль, теж ближче до тієї еліти, і те, що вони масово тушками перебігли, навіть ті, хто не перебігли, в більшості є прихованими тушками на сьогодні. Це досить очевидна річ. Зараз відбувається консолідація тієї самої еліти на суто неконкурентних засадах. От хтось злякався, от когось купили, і знову ж таки, це абсолютно така от цинічна аморальна річ. От, і домовлятися з ними, і контролювати їх, повторюю, неможливо. Їх можна лише скинути. Або ми, або вони. Десь так.